Маленька машина – великі амбіції, написано на автомобілі, який для подорожі обрали хлопці. Smart 1999 року випуску. Ця машина зовсім не асоціюється з путешествиями. Ця машина абсолютно не асоціюється з подорожами. Взагалі ніяк. Тобто це міська. В ній легше побачити дівчину біля магазину, але не двох амбалів, які їдуть десь між Стамбулом і Тегераном. Тим більше, ми будемо знімати про це фільм. Якби ми поїхали на чомусь менш екстравагантному, то було б не цікаво. Фільм, каже Сергій Зайцев, вийде приблизно у 5 серій. Тож серед речей, які взяли з собою, спеціальна техніка. Взяли з собою техніку, будемо знімати на топовий беззеркалку. Також у нас з собою куча там всяких мікрофонів. Взяли дрон, будемо робити аеросйомку. Все це буде красиво, фільм буде виходити в 4К розрішенні. Тобто буде все дуже качественно. Натомість власних речей небагато. Їжі не брали із собою взагалі. В принципі, з якоїсь підготовки нічого. Ми не взяли їжі, якісь там намети. Немає. Ми плануємо більш все цивільно цього разу. У цій машині, як би ми не хотіли, в ній не вийде ночувати. Тому ми будемо зупинятися. У нас два варіанти. Або це каучсерфінг буде, тобто ми будемо шукати людей якихось, поки їдемо, ґрунтуючись на минулий досвід. Або це хостели. Це вже друга подорож чоловіків за межі України на авто. Минулого разу вони подорожували Африкою на іржавому москвичі. Тоді третім в екіпажі був механік Ігор Попов. У чергову подорож він проводжає друзів, адже автівка двомісна. Ну, совість чиста, тому що я искав цю машину. Ну, совість чиста, бо я шукав цю машину сам особисто. Їздив, дивився, перевіряв і на СТО був, тобто проконтролював по максимуму. Ну, 99-й рік, зрозуміло, що машина не свіжа, можуть бути якісь нюанси. Але в цілому, покатавшись, подивившись, заїхавши на СТО, ну, більш-менш зі спокійною душею. Якщо тут щось і може статися таке критично, прям взагалі вай-вай-вай, то ясна річ, що я вже поїду їх заберу просто. А так я впевнений в машині, я думаю, вона впорається. Маршрут Сергій Зайцев і Андрій Ликсов планують завершити за 3-4 тижні у Ірані, а назад до України – паромом. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.